Нафта після різкого подорожчання напередодні сьогодні знову падає. Зранку за барель марки Brent платили на 2% менше – $48. Нагадаю, вчора це паливо здорожчало одразу на 4,5%. Це був найбільший стрибок від червня 2012 року. Сьогоднішнє нове падіння цін на чорне золото традиційно потягнуло за собою донизу російську валюту. За долар нині дають приблизно 65 рублів, за євро – майже 77.